Півроку українська малеча старанно виводила фарбами, олівцями та фломастерами свої малюнки, аби потім вони опинилися у руках наших військових, рятувальників та медиків. У рамках благодійного проєкту «Малюнок герою» зібрали близько 1500 дитячих картин. Творчі доробки маленьких українців будуть передані у військові частини, лікарні та підрозділи. Детальніше про проєкт дивіться далі у нашому сюжеті. Благодійний проєкт «Малюнок герою» ініціював фонд «Ціль» разом із «Укрпоштою» ще 17 травня, аби кожен маленький українець міг своїм малюнком підтримати наших захисників. Організатори зізнаються, що спочатку у планах не було такого проєкту, хотіли просто допомагати продуктами та ліками, але численні прохання військових змінили їхні погляди. Ми не розуміли, типу, силу дитячого малюнку, ми не розуміли, для чого військовим дитячі малюнки. Але коли ми стикалися з тим, що нам за цей запит йшов кілька разів, ну, ми сіли, обдумали і вирішили, там, прийшла ідея такого проекту. Навіть ті, в кого не було змоги особисто відправити малюнок, могли зняти коротке відео і надіслати його працівникам благодійного фонду, або ж навіть відправити листівку до центрального відділення Укрпошти у Києві з будь-якої точки світу. Взяли участь у ініціативі і діти українських артистів. Ми з Ніною нашою маленькою долучилися до проєкту «Малюнок герою», і так як ми за кордоном, ми не можемо особисто прислати, передати, тому ми вирішили намалювати і зняти на відео. Ніна, що в нас тут? Квіточка, сердечко, веселко на дереві. І я. За словами представника прес-служби головного управління розвідки Андрія Юсова, намальована листівка надає бійцям сил, а отже допомагає перемагати. Сьогодні величезна кількість дітей, батьки яких знаходяться на фронті і на передовій, підтримують не лише свого батька, не лише свою мати, але, власне, всіх тих, хто бореться зі зброєю в руках. Саме ті, хто борються зі зброєю в руках, безмежно вдячні, такі, здавалось би, маленькі, але важливі для кожного військового, медика та рятувальника дитячі підтримці. Дехто з них носить такі малюнки у себе під серцем. А ми, як воїни, як тоді, так і зараз, зберігаємо їх в своїх бронежилетах і в потрібний момент завжди можемо дістати і отримати цю енергію. І коли діти нам передають таке послання у вигляді дитячого малюнку, це найбільша втіха для нас. Організатори проєкту оберуть 500 найкращих малюнків і відцифрують їх. Всі отримані кошти від продажі NFT підуть на відбудову зруйнованого рашистами дитячого садочку на Чернігівщині. А дитина, малюнок якої продадуть за найвищою ціною, отримує подарунок від фонду «Ціль». Вікторія Бєлік, новини «Правда тут».